До українських полонених, яких утримують російські бойовики на Донбасі, найближчим часом допустять координатора ОБСЄ Тоні Фріша. Про це повідомила перший віце-спікер Верховної Ради, представник України у підгрупі з гуманітарних питань тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, про це домовились під час зустрічі в Мінську. Нещодавно координатора ОБСЄ запевнили представники бойовиків, що найближчим часом він зможе відвідати бранців і поспілкуватися з ними.